З самого ранку повідомляють російські пабліки про те, що на території Петербурзького нафтового терміналу знайшли безпілотник літакового типу, там 20 кілограмів вибухівки з зарядом вибухової речовини. Кажуть, що він не вибухнув, вибуху не сталося, потерпілих немає. Це вже не перший, наскільки я пам'ятаю, знайдений безпілотник на території Петербурзького нафтового терміналу. Наскільки він далеко, чому міг не вибухнути і на загал, чи вкладається це в продовження нашої тактики влучання по нафтопереробних об'єктах РФ? Ну, чому не вибухнув, сказати важко дуже. Насправді, можливо, щось не спрацювало. Тобто, могли бути якісь чисто технічні причини. Тут треба аналізувати, а проаналізувати це неможливо, оскільки ж ми не на місці і не можемо стверджувати, чому таке не могло статися. А це доволі далеко. Петербурзький нафтовий термінал – це кілометрів 700-800 по прямий. І очевидно, його там присутність складається в те, що спроби знищувати потенціал нафтопереробної промисловості Російської Федерації. А де ж їхнє ПВО? Тому що якщо долетів, значить не збилиш. Принаймні це ми можемо розуміти. Ну, безумовно. Тобто їхнє ПВО носить очаговий характер. Я про це неодноразово казав. Вони не здатні прикрити всі об'єкти, які вони вважають за важливими для себе. Тобто вони повинні діяти якимось чином порційно. Російська Федерація – величезна країна, і повністю забезпечує захист небес, ну, вони не здатні фізично. Ми не можемо повністю захистити українське небо, оскільки теж у нас велика країна, а Російська Федерація – поготів. Пане Денисе, в Самарській області Російської Федерації теж неспокійно, там вибухом пошкоджено залізничний міст, що маємо розуміти про його місце розташування, про його значимість і про те, може це якісь теж хороші руські знайшлися, яким не подобається російський режим, чи хто то може відпрацьовувати? Знаєте, я знаю лише про факт цієї ситуації, насправді, що було пошкоджено цей міст в Самарській області. Наразі треба дивитися мапу для того, щоб оцінити його значення. Тобто, що через нього проходить, які залізниці, які він має значення в транспортній мережі Російської Федерації. Мені важко зараз це сказати. Очевидно, це залізничний міст, а якщо це залізничний міст, то тоді так, він може мати певне значення для залізничних перевезень Російської Федерації, яка ґрунтується якраз на залізничному сполученні. Відтак, ну, це моя здогадка, я ще раз повторюю, я просто знаю про новину, я ще не встиг проаналізувати, де цей міст знаходиться. Добре, але на загал ось такі підриви залізниці дуже ж потрібні нам, і чим зможемо ми також відпрацьовувати по тих залізницях, які зараз Росія будує через тимчасово окупований Маріуполь, через Волноваху, те, що вони перестраховуються, дещо просто додатково, як то через Маріуполь, дещо вони вже будують, розуміючи, що Кримському мосту залишилося недовго жити, але це будівництво ми зможемо зупинити, чи зараз, чи в майбутньому потенційно? Ну, можемо, але це вимагатиме певної підготовки. Тобто кожна така спецоперація, вона вимагатиме підходу, залучені певних сил, розвідки і так далі. Тобто от раз сказати, що от ми обов'язково це зробимо, ну ми не можемо. Оскільки це за цим стоять сили та засоби та люди. Але так, теоретично така можливість існує. Більше того, таке і було. І хтось підривав мости навіть дуже такі російські глибинці, пам'ятаємо, так? Північно-Музький тунель – це зовсім далеко. Тому нічого неможливого нема. Над цим ми будемо активно працювати. Про ще одну тактику, яка вкладається в наші плани, в Інституті вивчення війни, в їхньому свіжому зведенні, акцентують увагу на тому, що Росія несе порівняно високі втрати в своїй авіації. Ну, ми бачимо, що 17 лютого мінус 15 літаків – це вже більше 1 мільярда доларів суттєво. Як ви думаєте, чи продовжать вони, попри ці регулярні втрати, активно застосовувати авіацію, чи на певний термін такі підуть в тінь? І льотчики, і пілоти, які за цим всім літають, а воно падає. Можливо, від них варто чекати саботажу? Ну, вже були чутки про те, що російські пілоти, вони відмовляються вилітати на завдання через те, що їх може бути збито. Тобто, таке вольготне існування і спокійне бомбардування наших позицій кавами для них закінчилось. Тобто, вони бачать, що їхні літаки можуть збивати. Ну, от. Але припиняти ту практику використання кавів по нашій позиції, я думаю, що росіяни не будуть, оскільки це, на жаль, приносить ефект. І це один з чинників, який зумовив відхід наших Авдіївки. Тобто використання кавів, і це, в принципі, є елемент панування Російської Федерації в повітрі. Тому і зараз вони якраз відчувають, що вони можуть наступати
поки що на Авдіївському напрямку, і спробувати наступати, і каби їм цьому будуть допомагати. Тому, на превеликий жаль, очевидно, вони будуть далі продовжувати цю працю. Аналітики і ЄСВІ також говорять, що Збройним силам України вдається тримати оборону під Авдіївкою, тому що у росіян, зокрема, є дефіцит в гранатометах і взагалі вади їхньої армії допомагають нам в цьому. Водночас видання New York Times пише про те, що Україна підготувала, цитую, на диво слабкі оборонні позиції на захід від Авдіївки, що вони є рідкими, примітивними і елементарними, і не мають необхідних загороджень для того, аби уповільнювалось ось це активне просування російських танків і захищалися важливі дороги і ділянки. Чому так оцінює The New York Times наші оборонні позиції і чи є зараз можливість їх добудовувати на трохи більш далеких рубежах в умовах активних наступальних дій окупантів? Ну, Авдіївка – це був основним укріпрайоном, насправді. І так сталося, що його наша армія, Авдіївку, вона була змушена відступити звідти. Тому і те є правдою. І це треба визнати. Зараз укріплені позиції будуються, але відповідаючи на другу частину вашого питання, це важко робити їх під вогневим впливом. Але це робиться. Ну, але це важко, знову ж таки. Тобто, набагато краще це було б зробити задовгі. Чому цього не було зроблено? Ну, то питання не до нас. І це питання не до військових по великої міру, оскільки не можна покладатися лише на військових питання розбудови фортифікаційних споруд. Зараз це відбувається, цей процес йде. Я маю на увазі будівництво фортифікації. Наскільки він активний, наскільки ці фортифікаційні споруди готові до використання, наскільки вони є фундаментальними та капітальними, мені казати важко. Ті зараз села, біля яких зараз йдуть основні бої західніше Авдіївки, вони не дуже були пристосовані для оборони. Ну, по великому рахунку, вони в низині. А це незручна позиція. Авдіївка, вона сама по собі знаходиться якраз на висоті, на тактичній. Через це вона була дуже зручною для того, щоб оборонятися. Ну, через низку чинників сталося так, що ми залишили це місто. Але з іншого боку, росіянам не вдалося на плечах наших військ далеко просунутися. І зараз обстановка на те, що стабілізована. Ну, їхній наступ призупинений, хоча я б не сказав би, що він зупинений взагалі, бо резерви накопичуються і потенціал наступальної російської армії він зберігається. А що нам треба розуміти про ситуацію в Орлівці, Тоненькому, Первомайському, де продовжують атакувати росіяни, і втрата цих населених пунктів, ризики, чого високо оцінюють аналітики Deep State, вона може до чого призвести? Ну, на мій погляд, взагалі утримання цих населених пунктів, як я казав, там не дуже добре було б утримати, це важко утримати цю лінію. Ну, воно було б спрямовано на те, щоб виграти час для того, щоб побудувати оборонні лінії ще західніше, де місцевість більш для цього пристосована. Тому, з одного боку, це погано втрачати свою землю, але з іншого боку, якщо ситуація не буде сприяти подальшому утриманню цих населених пунктів, а вони зараз збиваються кабами, ну, зрівнюються з землею, знову ж таки, противник використовує каби дуже активно. Відповідно, тримати їх може бути дуже важко. Тоді абсолютно не виключено, що доведеться відходити звідти. Хоча зараз за ці населені пункти тривають бої. Все те, що зараз там противник каже, що він їх зайняв, це не відповідає дійсності. Якщо він там і знаходиться, то лише частково. І йому не дається скріпитися на цій позиції. Пане Денисе, активний також окупант на Бахмутському напрямку, речник Східного угруповання військ Збройних сил України Ілля Євлаш говорить про те, що росіяни тиснуть і атакують Богданівку, яка північніше від Часового Яру. На загал вони по Часовому Яру відпрацьовують, перекидають десантні підрозділи, мотострілецькі полки і бойовий армійський резерв, каже Євлаш, що треба розуміти про цей мікс російських окупаційних військ, наскільки він потужний і професійний може бути, наскільки там північніше від Часового Яру і на загал на цьому напрямку загрозлива ситуація. Їм потрібен в цілому Часів Яр. Це теж тактична висота. Тобто основна загроза для Часового Яру зберігається, і можна прогнозувати, що рано чи пізно там бої за цим містом можуть розпочатися. І треба там знову ж таки готувати фортифікацію. Яка чомусь раніше була інформація, що вона була не дуже готова. Ну, зараз, очевидно, має щось змінитися. Якщо Часів Яр буде захоплений ворогом, ну це погано.
тому що тоді я, як і казав, це вже висота, так. Відкривається шлях на фланг і у тил тому угруповуванню українських військ, яке захищає Бахмут, яка знаходиться, не захищає, знаходиться на південь від Бахмуту, тобто може бути відступ і з цієї локації. І відкривається шлях на Дружківку, Слов'янськ, Краматорськ, тобто це небезпечно. А це ж є якраз в їхніх планах вихід на Слов'яно-Краматорську агломерацію, якщо я не помиляюся. Ну там все перековано на цій агломерації, але так, це їхній план вийти на адміністративні кордони Донецької області. Ну а Слов'янськ-Краматорськ – це ті пункти, через які їм потрібно пройти для того, щоб це завдання виконати. Пане Денисич, то чи встигнуть? От, бо я ж так розумію, що саме це, і не тільки я розумію, про це говорите ви, військові експерти та оглядачі, про це говорять наші військові, про це говорить наш Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Немає боєприпасів. От ніби підшуковують, кажуть, найближчим часом. Якби в нас було їх більше і вчасно, то очевидно, що не було би таких проблем на обговорених з вами нами ділянках. І чи встигнуть вони, поки ворог в такій кількості і оснащені, ще ні тисне надійти до нас, як ви оцінюєте зараз перспективи тих заяв, які ми чуємо? Гроші ніби підшуковуються, але чи встигнуть партнери? Це філософське питання, чи встигнуть, чи ні. Називаються терміни кілька тижнів. Ну, кілька тижнів – це скільки? 3, 4, 5 – це все кілька. 7. Ну, так. Тижнів – це вже насправді, так? Тобто, відповідно, гроші є. Якщо є гроші, то... Існують терміни, якщо називається терміну кілька тижнів, то можна зробити висновок, що ці боєприпаси десь далеко від Чехії, яка їх знайшла. І тому, відповідно, потрібен час для того, щоб доставити їх до України. Де вони далеко, в якій країні світу, ну, наші чеські друзі тримають це в секреті, очевидно, це правильно, з огляду на те, що Російська Федерація може прийти до цієї країни і запропонувати власні умови, які можуть бути більш вигідними, і більш, скажімо так, суттєвими. Ну, тобто, банально перекупити ці боєприпаси, тому не будемо називати. І не будемо гадати, і не будемо, будемо так само тримати інтерв'ю. Ну, орієнтуємося на кілька тижнів. Будемо виходити 3 тижні. Ну, фактично, якщо брати досвід там транспортування з далеких регіонів, ну, повинно вистачити 2 тижні, якщо справді гроші є, вони надходять. 2-3 тижні. Ну, це моя оцінка особиста. Я не маю інформації, звідки саме ці боєприпаси можуть надійти. Ну, хай, і сподіваємося, що і ворог не має цієї інформації. А може, ми можемо пояснити, що відбувається із поставками від диктаторського режиму КНДР до Російської Федерації боєприпасів? З'являлася інформація з посиланням на супутникові знімки, що не доставляються, принаймні, морем ці боєприпаси, чи доставляються чимось іншим, і з чим може бути пов'язана ось така пауза в доставці від КНДР до Путіна? Ну, вони доставлялися здебільшого морем, оскільки морем це, ну, можна великі обсяги доставляти, то є великі сумніви, насправді, що Північна Корея має суттєву авіаційну компоненту для того, щоб це робити повітрям. Ну, тому вони доставлялися морем. Так, зараз супутникові знімки, які були оприлюднені зарубіжні преси, свідчать про те, що ця логістика призупинена. З якої причини та чи буде вона відновлена, сказати важко. Але бо розуміємо, що Путін буде і далі в них просити, і не лише це можливо. А де ще, якщо вони відмовились на якийсь період, він може шукати собі оснащення боєприпасів, якщо говорити про те, що Росія може перекупити грошима. Але ж не всі можуть погодитися з моральних, політичних, дипломатичних міркувань продавати. Чи все-таки гроші багатьом зараз і далі не пахнуть? Ну, знаєте, от давайте ми наведемо приклад Еквадора. Він нічого не продав Росії. Але ж він обіцяв там певні номенклатури Україні, і після того, як Російська Федерація оголосила Еквадору бананову війну, ця країна відмовилася від цієї операції. От один з прикладів. Так, нічого вони не продали росіянам, але і нам нічого не дісталося. Тому можуть бути такі значить, дії з боку Російської Федерації. І до цього часу неодноразові були випадки, коли росіяни шукали, насилали своїх емісарів в різні країни світу, де можна було знайти озброєння і боєприпаси радянського зразка. І там вони знаходили американських емісарів, які там прибували з тією ж самою метою для того, щоб знайти ці боєприпаси для України.
Тобто по всьому світу зараз відбувається пошук, і Російська Федерація має зараз, на жаль, достатньо коштів для того, щоб рублем перекрити, намагатися перекрити ці пропозиції. Через це, в принципі, всі ці джерела тримаються в тайні. Де вони можуть ще знайти? Ну, є ще Іран. Є ще Іран, який так само співробітничає з Російською Федерацією, там широкі домовленості, шахеди ми знаємо. І існували приклади, коли іранські боєприпаси так само потрапляли до Російської Федерації. Зараз кажуть, що з Китаю через треті руки, як кажуть, боєприпаси опиняються в розпорядженні російської армії. Тобто, на превеликий жаль, є джерело росіян для поповнення власних арсеналів. А Китай, який посилає вдруге за рік від минулого травня для чогось Лі Хуея, який далі називає війну кризою і говорить про мирні переговори, які очевидно, що неможливі з тими, хто 11-й рік веде проти нас війну і взагалі миру не шукає. Хіба Китай не контролює і не знає, що його боєприпаси через треті руки можуть постачатися до Росії? Відтак, наскільки це реально демонструє наміри Китаю, окрім ось цих заяв про необхідність мир і швидшого врегулювання кризи, як вони називають криваву війну? Ну, Китай може передати свої боєприпаси Північній Кореї, ті самі, а потім сказати, що він цими не розпоряджається. Ну, але це зрозуміло, звідки всі ці ноги і руки ростуть? Ну, зрозуміло, якщо ми з вами продали зброю людині, яка потім використала її для вбивства там третьої людини, чи винні ми з вами, що ми продали цю зброю цій людині? Велике питання. Пане Денисе, ну вже на 11-й рік, а на 3-й рік повномасштабної, то має бути для світу відповідь очевидна на це питання. І не, я зараз не про нас з вами і третю людину, а саме про Китай, КНДР і Росію. Так, вона є очевидна, але знову ж таки у кожного є свої мотивації. Ну, да, і в багатьох, знову ж таки, гроші, про які ми згадували. Хоча після тих енних разів терористичних атак росіян, які забирають життя мирних людей і мирно сплячих малюків і немовлят, мені здається, що мотивації мали би бути змінені, і вектор їх тим паче. Але на жаль, це не так. Тим часом в об'єднаному командуванні «Південь» відома нам Наталія Гуменюк назвала ймовірну причину тих значних руйнувань, які забрали життя 12 людей дітей в Одесі. Вона говорить про те, що Росія могла використати модифіковані дрони з посиленою бойовою частиною, що і спричинило такі катастрофічні жахливі наслідки і масштабні руйнування. Що це за дрони, пане Денисе, можуть бути? І ця посилена бойова частина, скільки вона може нести з собою кілограмів чи більше вибухівки? Це може бути термобарична бойова частина, яка має підвищену бойову потужність, і через це от склався цей під'їзд, на превеликий жаль. Це одна з версій, яка може бути життєздатною, я кажу. А як то нам протидіяти? Чи посилювати потрібно силами ППО оборону Півдня? Як нашої країни? Зеленський закликає теж неодноразово в усіх зверненнях. Що тут робити з цим? Бо це ж дрон, а який смертоносний. Ну, тут, на жаль, лише посилення протиповітряної оборони, тому що ми не можемо знати, яку би частину це той чи інший дрон. Це стає, і взагалі той чи інший носій. Чи то ракета, чи то дрон. Це стає зрозумілим тільки, якщо він падає на ціль і спричинює певний ефект. Тому лише збивати, для того, щоб забезпечити житлову забудову. А чи бачите ви зараз, звідки ми можемо чекати на посилення систем ППО, від яких країн-партнерів? Хто ще не дав те, що міг би виділити? Ну, якщо ми кажемо про дрони, то тут зенітна артилерія. Зенітна артилерія – це Німеччина. Ну, це, в принципі, і Велика Британія. Деякою мірою Сполучені Штати, ті контракти, які раніше були укладені, зараз продовжується постачання. Тобто, сказати, що повністю США нічого зараз не йде, теж не було правильно. Вони поточні потреби не перекривають. Але ж були там укладені контракти, які зараз ще довиконуються. Тому тут, в принципі, кожна країна в плані зенітної артилерії щось може нам дати. Будемо сподіватися, що дадуть. НАТО розпочинає сьогодні потужні навчання із захисту своєї нещодавно розширеної території. Фінляндія, Швеція, Норвегія будуть брати участь. 20 тисяч солдатів на загал з 13 країн візьмуть в них участь. Фінляндія, Швеція, Норвегія, кордони з Російською Федерацією, розширене НАТО, якого так Путін боявся. Що маємо розуміти про значимість цих навчань і той ефект, який вони будуть справляти на країну-агресорку? Ну, вони мають справляти ефект на країну-агресора, чи будуть справляти, то інше питання. Чи насправді це станеться.
Але це демонстрація того, що НАТО готова до протидії, і це демонстрація того, що НАТО не буде полишати своїх нових партнерів під удар Росія. А зараз ми бачимо, що в принципі в Європі все більше і більше кажуть про ймовірність прямого зіткнення між НАТО та Російською Федерацією. І таким чином ці навчання вони потрібні для того, щоб підвищувати бойову спроможність, бойову потужність і сумісність, да, співробітництва між країнами-членами НАТО. Пане Денисе, дуже вам дякую за ваші змістовні різнотематичні коментарі. Спасибі вам, що знайшли час. До наступних зустрічей в ефірі. На все добре. Денис Попович, військовий глядач, був разом зі мною.